Урок 1. Як увімкнути мій новий мобільний телефон? Гей, Анна, у мене виникають проблеми з тим, як увімкнути мій новий мобільний телефон. Чи можете ви мені допомогти? Звичайно, Джон. Спочатку знайдіть кнопку живлення збоку або зверху телефону. Знайшов. Тепер що мені робити? Натисніть і утримуйте кнопку живлення, поки телефон не вібрує або не загориться екран. О, я бачу. Я спробую це зараз. Телефон включився. Так, це сталося. Екран зараз запалюється. Чудова робота, Джон. Тепер ви можете почати вивчати свій новий телефон. Дякую, Анна. Я ціную вашу допомогу. Урок 2. Собака голодна. Анна, дивись. Собака їсть щось з миски. Ох, мабуть, голодний. Чим ви його годуєте? Це їсть собачий корм. Він спеціально створений для собак. Це конкретний бренд чи аромат? Так, це популярний бренд під назвою «Щасливі лапи». Це курячий аромат. Собаці це подобається. Так, здається, дуже подобається. Він махає хвостом під час їжі. Це хороший знак. Він повинен смачно смакувати собаці. Я теж так думаю. Важливо давати їм їжу, яка їм подобається і яка поживна. Однозначно. Ви також повинні забезпечити собаці свіжу воду для пиття. Абсолютно. Я завжди стежу за тим, щоб поруч була миска з водою. Це здорово. Собакам потрібно залишатися зволоженими, особливо після їжі. Я згоден. Важливо подбати про їхні основні потреби та забезпечити збалансовану дієту. Як часто ви годуєте собаку? Я зазвичай годую його двічі на день, один раз вранці і один раз ввечері. Це звучить як хороший графік. Регулярний час годування допомагає встановити розпорядок дня для собаки. Так, це допомагає підтримувати апетит і травлення. Чи є ще щось, що потрібно враховувати при годуванні собаки? Ну, важливо дотримуватися рекомендованого розміру порції для їх породи та віку. Це правда. Перегодовування або недогодовування можуть призвести до проблем зі здоров'ям. Точно. Я завжди консультуюся з ветеринаром, щоб переконатися, що надаю потрібну кількість їжі. Це відповідальний підхід. Завжди добре звернутися за професійною консультацією. Я хочу переконатися, що собака залишається здоровою та щасливою. Це чудово, Джон. Я впевнений, що собака цінує вашу турботу та увагу. Дякую, Анна. Радість мати пухнастого друга, про якого можна подбати. Я це бачу. Домашні тварини приносять стільки щастя та спілкування в наше життя. Вони, безумовно, роблять. Це особливий зв'язок, який ми поділяємо з нашими друзями тварин. Ну, продовжуй добру роботу, Джон. Собаці пощастило мати тебе. Я буду, Анна. Дякую за ваші добрі слова та за спілкування зі мною про час їжі собаки. Урок 3. Навчання грі на фортепіано. Анна, я думав про те, щоб навчитися грати на фортепіано. Це здається веселим інструментом. Це чудова ідея, Джон. Гра на фортепіано може стати чудовим хобі.
З чого почати? Чи є у вас рекомендації для початківців? Пропоную знайти викладача фортепіано або записатися на уроки в музичну школу. Вони можуть провести вас через основи та допомогти вам побудувати міцний фундамент. Це має сенс. Я шукаю вчителя чи музичну школу поруч зі мною. Навчитися читати ноти є важливим навиком гри на фортепіано. Це як музична мова, яку вам потрібно буде розуміти. Читання нот звучить складно, але я готовий прийняти виклик. Я буду практикуватися і з часом ставати кращим. Це дух, Джон. З практикою вам стане зручніше читати ноти. Чи є якісь конкретні вправи чи пісні, які ви рекомендуєте початківцям? Новачкам добре почати з простих вправ, орієнтованих на координацію рук і силу пальців. Ви також можете спробувати вивчити пісні, зручні для початківців, щоб зробити речі веселими та захоплюючими. Я обов'язково знайду кілька вправ для початківців та пісень для практики. Чи є у вас якісь конкретні рекомендації? Однією з класичних вправ для початківців є гра на вагах. Це допомагає координації пальців. Що стосується пісень, то Twinkle, Twinkle, Little Star популярна для початку. Я обов'язково додам ваги та Twinkle, Twinkle, маленька зірка до своєї практичної програми. Дякую за пропозиції, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Не забувайте регулярно займатися, навіть якщо це лише кілька хвилин щодня. Послідовність є ключовим у вдосконаленні ваших навичок фортепіано. Я буду пам'ятати про це. Я радий розпочати цю музичну подорож і побачити свій прогрес з часом. Я теж в захваті від тебе, Джон. Гра на фортепіано може принести стільки радості та задоволення. Насолоджуйтесь процесом і отримуйте задоволення від нього. Я буду, Анна. Дякую за заохочення та поради. Я не можу дочекатися, коли колись зіграю свої улюблені пісні на фортепіано. Ласкаво просимо, Джон. Я вірю в тебе. Продовжуйте тренуватися, і ви досягнете своїх музичних цілей. Урок 4. Ви бачили мого кота? Анна, ти бачила мого кота. Я ніде її не можу знайти. О ні, Джон. Коли ви востаннє бачили її? Я бачив її вранці, але вона зникла після цього. Давайте обшукуємо будинок разом. Кішки іноді можуть ховатися в несподіваних місцях. Гарна ідея. Я перевірим вітальню, поки ви шукаєте кухню. Я не бачу її на кухні. Може, вона ховається під ліжком або за меблями. Я піду перевірити спальні і подивитись, чи вона там. Чи пощастило, Джон? Ні, її теж немає в спальнях. Де вона могла бути? Кішки можуть дуже добре знаходити невеликі місця для сховання. Давайте думаємо як кішка і заглянемо в затишні місця. Ти маєш рацію. Можливо, вона знаходиться в шафі або за шторою. Будь-які ознаки від неї. Я знайшов її. Вона була згорнута в затишному куточку шафи. Це полегшення. Кішки люблять знаходити зручні місця для сну. Я радий, що вона в безпеці. Я почала хвилюватися. Завжди корисно перевірити всі схованки, коли ви не можете знайти кота. Я запам'ятаю це наступного разу. Дякую за допомогу, Анна.
Немає проблем, Джон. Я радий, що ми її знайшли. Кішки можуть бути досить пустотливими. Вони точно тримають нас на ногах. Я просто щасливий, що вона повернулася. Дайте їй кілька додаткових обіймів, щоб вона знала, що вона кохана. Абсолютно. Вона заслуговує на всю любов і увагу. Урок 5. Мені потрібно закип'ятити трохи води. Анна, мені потрібно закип'ятити трохи води. Чи знаєте ви, як це зробити? Так, Джон. Закип'ятити воду досить просто. Спочатку наповніть чайник або каструлю водою. Скільки води я повинен покласти? Це залежить від того, скільки кип'яченої води вам потрібно. Заповніть його відповідно до ваших вимог. Зрозумів. Який наступний крок? Поставте чайник або каструлю на плиту або електричну конфорку. Чи варто зараз включати плиту? Так, поверніть ручку на середню або високу температуру. А потім Дочекайтеся, поки вода нагріється. Ви побачите, що бульбашки утворюються і піднімаються на поверхню. скільки часу зазвичай потрібно для кипіння? Це різниця, але зазвичай потрібно кілька хвилин, щоб вода закипіла. Як тільки він закипить, що мені робити? Коли вода досягне закипання, можна вимкнути плиту або зняти каструлю з джерела тепла. Чи потрібно чекати, поки він охолоне, перш ніж використовувати? Так, важливо дати кип'яченій воді охолонути перед її використанням. Гаряча вода може бути небезпечною. Як прискорити процес охолодження? Ви можете перекласти кип'ячену воду в іншу ємність, наприклад, термостійкий глечик або склянку, щоб допомогти їй швидше охолонути. Це гарна ідея. Будь-які інші поради, які я повинен знати про окріп. Для кип'ятіння важливо використовувати чисту питну воду. І завжди поводьтеся з окропом обережно, щоб уникнути нещасних випадків або опіків. Я буду пам'ятати про це. Безпека в першу чергу. Дякую за пораду, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Кип'ятіння води – це базовий кухонний навик, який стане в нагоді для різних цілей. Я ціную ваше керівництво. Тепер я можу впевнено кип'ятити воду, коли мені потрібно. Це приємно чути, Джон. Будьте в безпеці і насолоджуйтесь використанням кип'яченої води. Я буду, Анна. Ще раз дякую за вашу допомогу. Урок 6. У мене наближається іспит з водіння. Анна, у мене наближається іспит з водіння, і я нервую. Будь-які поради, як сконцентруватися. Не хвилюйся, Джон. Я розумію ваші нерви. Один із способів зосередитися – створити графік навчання та дотримуватися його. Це звучить як гарна ідея. Як часто я повинен вчитися? Прагніть на регулярні практичні заняття, можливо, годину щодня, щоб розвинути свої знання та навички. Я складу графік і виділю виділений час для навчання. Що ще можна зробити? Знайдіть тихе та комфортне місце для навчання, вільне від відволікаючих факторів, таких як шум або електронні пристрої. Це має сенс. Я створив мирне навчальне середовище. Як щодо того, щоб залишатися зосередженим під час самого іспиту? Глибокі дихальні вправи можуть допомогти заспокоїти розум і збільшити фокус. Зробіть кілька повільних, глибоких вдихів до і під час іспиту.
Я не забуду робити глибокі вдихи, щоб залишатися спокійним і зосередженим. Що ще? Візуалізація може бути корисною. Закрийте очі і уявіть себе впевнено керуючи автомобілем і успішно закінчуючи іспит. Я візуалізую себе плавно їздити і здавати іспит. Це звучить як чудова техніка. Чи є якісь конкретні сфери, на яких я повинен зосередитися? Зверніть увагу на правила дорожнього руху, дорожні знаки, сигнали. Ознайомтеся з поширеними маневрами водіння, такими як зміна смуги руху та паркування. Я детально вивчу ці напрямки. Практика теж важлива, правда. Абсолютно. Регулярно практикуйте водіння з ліцензованим дорослим і зосередьтеся на сферах, які вам складні. Я подбаю про те, щоб отримати багато практики. Вся справа в зміцненні довіри. Будь-які поради в останню хвилину щодо фактичного дня іспиту. Добре виспайтеся перед іспитом, заїжте здоровий сніданок і приїжджайте рано до місця тестування, щоб зменшити будь-який стрес в останню хвилину. Я буду надавати пріоритет своєму сну і поснідати поживно. Пунктуальність також має вирішальне значення. Дякую за всі поради, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Пам'ятайте, впевненість приходить з підготовкою. Вірте в себе і удачі на іспиті з водіння. Я ціную вашу підтримку та заохочення, Анна. Я зроблю все можливе і підходжу до іспиту з позитивним розумом. Урок 7. Де ваше рідне місто? Анна, де твоє рідне місто? Мені цікаво дізнатися більше про це. Моє рідне місто – маленьке містечко під назвою Оквіль. Він розташований у штаті Каліфорнія. О, це звучить чудово. Чим відомий Оквіль? Оквіль відомий своїми прекрасними виноградниками та виноробнями. Це популярне місце для любителів вина. Це повинно створити якесь мальовниче оточення. Чи є інші визначні пам'ятки в Оквіллі? Так, у нас також є чарівний центр міста з унікальними магазинами, ресторанами та художніми галереями. Це чудове місце для вивчення. Мені подобається відкривати нові місця. Яка спільнота в Оквіллі? Спільнота в Оквіллі дуже згуртована та доброзичлива. Люди пишаються своїм містом і підтримують місцевий бізнес. Завжди приємно бути частиною тісної спільноти. Чи проводяться щорічні події чи фестивалі в Оквіллі? Так, в Оквіллі проводиться щорічний фестиваль вина, де відвідувачі можуть скуштувати різноманітні вина з місцевих виноградників. Це весела і жвава подія. Це звучить як фантастичний фестиваль. Чи є ще щось, що робить Оквіль особливим? Оквіль оточений мальовничими пейзажами і пагорбами. Це чудове місце для активного відпочинку, таких як піші прогулянки та їзда на велосипеді. Я люблю проводити час на природі. Оквіль звучить як місце, яке я б із задоволенням відвідував. Будь-які місцеві делікатеси чи страви, які я повинен спробувати. Оквіль відомий своєю кухнею від ферми до столу. Ви обов'язково повинні спробувати свіжі місцеві продукти та кустарні сири. Я голодую, просто думаючи про це. Оквіль звучить як чудове місце для життя. Дякую, що поділилися, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Мені приємно розповісти про своє рідне місто. Якщо ви коли-небудь відвідаєте, я буду радий показати вам навколо. Урок 8. Я чув, що це місто має фантастичне нічне життя.
Анна, я чула, що в цьому місті фантастичне нічне життя. Ви це пережили. Так, Джон. Нічне життя тут дивовижне. Варіантів для розваг і розваг предостатньо. Це звучить захоплююче. Які популярні місця відвідувати вночі? Є яскраві клуби, бари та лаунжі, де можна потанцювати, послухати живу музику або насолодитися напоєм з друзями. Я не дуже танцюю, але я хотів би слухати живу музику. Будь-які конкретні рекомендації? У центрі міста є затишний джазовий клуб, де представлені талановиті місцеві музиканти. Це чудове місце, щоб відпочити і насолодитися музикою. Я завжди хотів відчути живий джаз. Порахуйте мене. Чи є ще якісь унікальні враження від нічного життя? Ви також можете знайти бари на даху з приголомшливим видом на горизонт міста. Це чудовий спосіб розслабитися та насолодитися атмосферою. Це звучить фантастично. Я люблю краєвиди на даху. Чи відкриті ці місця пізно вночі? Так, багато з них залишаються відкритими пізно, дозволяючи насолоджуватися нічним життям до ранніх годин ранку. Мені доведеться планувати свої вечори відповідно. А як щодо безпеки? Чи взагалі безпечно виходити вночі? Завжди важливо знати про своє оточення та вживати необхідних запобіжних заходів. Дотримуйтесь добре освітлених ділянок і виходьте з довіреними друзями. Безпека в першу чергу, звичайно. Дякую за нагадування. Я не можу дочекатися, щоб дослідити яскраве нічне життя міста. Ласкаво просимо, Джон. Я впевнений, що ви чудово проведете час. Просто не забудьте приступити до себе і насолоджуватися відповідально. Абсолютно. Я обов'язково проведу незабутню та відповідальну ніч. Дякую за розуміння, Анна. Немає проблем, Джон. Проведіть фантастичний час і максимально використайте жваве нічне життя міста. Урок 9. Ви багато робите покупки в інтернеті. Анна, ти багато робиш покупки в інтернеті. Так, Джон. Інтернет-магазини зручні і пропонують найрізноманітніші варіанти. Я думав про те, щоб спробувати. Як працює онлайн-шопінг? Ви переглядаєте веб-сайти або програми, вибираєте потрібні товари, додаєте їх у кошик і переходите до оформлення замовлення. Чи безпечно вводити особисту та платіжну інформацію в інтернеті? Авторитетні інтернет-магазини мають безпечні платіжні системи для захисту вашої інформації. Шукайте безпечні каси та прочитайте відгуки, перш ніж робити покупку. Це заспокоює. Чи є якісь переваги від онлайн-покупок? Однозначно. Інтернет-магазини дозволяють порівнювати ціни, читати відгуки та робити покупки, не виходячи з дому. Звучить зручно. Чи є недоліки? Іноді ви не можете спробувати товари перед покупкою і можуть виникнути затримки доставки. Важливо також перевірити політику повернення. Я буду пам'ятати про це. Чи є якісь поради щодо пошуку найкращих пропозицій в інтернеті? Шукайте коди знижок, підпишіться на інформаційні бюлетені та стежте за обліковими записами в соціальних мережах улюблених магазинів для акцій та розпродажів. Хороші поради. Скільки часу зазвичай триває доставка? Це залежить від магазину та способу доставки. Деякі пропонують швидкі варіанти доставки, а інші можуть зайняти більше часу.
Я перевірив передбачуваний час доставки перед оформленням замовлення. Чи можу я повернути товари, якщо мене не влаштовує? Багато інтернет-магазинів мають політику повернення. Уважно прочитайте їх, щоб зрозуміти процес повернення та будь-які пов'язані з цим витрати. Я обов'язково прочитаю політику повернення. Будь-яка інша порада для початківця онлайн-покупця. Почніть з перевірених, відомих веб-сайтів або магазинів. Прочитайте описи продуктів, перевірте діаграми розмірів та відгуки клієнтів, щоб приймати зважені рішення. Я зроблю ці кроки, щоб забезпечити безперебійний досвід покупок в інтернеті. Дякую за вказівки, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Щасливих покупок в інтернеті. Якщо у вас є ще питання, сміливо задавайте. Урок 10. Мені потрібно купити нову телефонну карту. Анна, мені потрібно купити нову телефонну карту. У вас є якісь рекомендації? Звичайно, Джон. Яку телефонну карту ви шукаєте? Передоплата або післяплата? Я віддаю перевагу передплаченій телефонній картці. Я хочу контролювати свої витрати. Це має сенс. Шукаєте конкретну мобільну мережу або будь-якого надійного провайдера? Я не маю преференцій, поки він пропонує хороше покриття та доступні ціни. У цьому випадку я пропоную перевірити деякі популярні передплачені плани від різних постачальників для порівняння. Як порівняти плани? Чи є якісь конкретні фактори, які я повинен враховувати? Шукайте такі фактори, як надбавки на дзвінки та дані, термін дії, варіанти міжнародних дзвінків та додаткові пільги, такі як перехід даних або бонусний кредит. Я буду пам'ятати про ці фактори, порівнюючи плани. Чи є конкретний магазин чи вебсайт, який я повинен відвідати? Ви можете відвідати сайти великих провайдерів мобільних мереж або зайти в найближчий магазин, який продає телефонні карти. Це корисно. Як я вибрав план, як активувати телефонну карту? Процес активації може відрізнятися, але зазвичай ви можете активувати карту, дотримуючись наданих інструкцій або онлайн, або зателефонувавши за певним номером. Я подбаю про те, щоб уважно слідувати інструкціям. Чи можу я поповнити передплачену картку пізніше, якщо у мене закінчиться кредит? Так, більшість передплачених карток дозволяють поповнити або поповнити кредит. Ви можете зробити це в інтернеті, через мобільний додаток або в авторизованих магазинах. Це зручно. Мені не доведеться купувати нову картку щоразу, коли у мене закінчиться кредит. Чи є якісь приховані збори, про які я повинен знати? Деякі провайдери можуть мати додаткові збори, такі як плата за підключення або плата за послуги. Прочитайте умови та положення, щоб зрозуміти будь-які потенційні витрати. Я ретельно прочитаю умови, щоб уникнути сюрпризів. Дякую за пораду, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Сподіваюся, ви знайдете відповідну телефонну карту, яка відповідає вашим потребам. Якщо у вас є ще питання, сміливо задавайте. Урок 11. Шукаю дешеві авіаквитки. Анна, я планую поїздку і шукаю дешеві авіаквитки. У вас є якісь поради? Абсолютно, Джон. Пошук дешевих авіаквитків вимагає певних досліджень та гнучкості. З чого почати пошук доступних авіаквитків? Почніть з перевірки різних веб-сайтів для подорожей та порівняйте ціни між різними авіакомпаніями. Чи варто бронювати безпосередньо через вебсайт авіакомпанії або використовувати сторонній вебсайт?
Обидва варіанти життєздатні. Іноді сторонні веб-сайти пропонують ексклюзивні пропозиції, але добре порівнювати ціни і на веб-сайті авіакомпанії. Це має сенс. Чи є певні дні або часи, коли рейси, як правило, дешевші? Як правило, рейси в будні дні та вильоти рано вранці або пізно вночі, як правило, дешевші, ніж піковий час подорожі. Я буду пам'ятати про це, плануючи свою поїздку. Чи є інші фактори, які можуть вплинути на вартість квитків? Так, такі фактори, як пора року, попит на пункт призначення та те, наскільки заздалегідь ви бронюєте, також можуть вплинути на ціни на квитки. Я спробую бути гнучким з датами подорожі та бронювати заздалегідь. Будь-які поради щодо пошуку спеціальних акцій чи знижок. Підпишіться на інформаційні бюлетені авіакомпаній, стежте за їхніми обліковими записами в соціальних мережах та встановлюйте сповіщення про тарифи, щоб бути в курсі акцій та знижок. Я обов'язково буду залишатися в курсі та скористатися будь-якими спеціальними пропозиціями. Чи є якісь приховані збори, на які я повинен стежити? Так, пам'ятайте про додаткові збори, такі як плата за багаж, плата за вибір місця або плата за зміну рейсу. Уважно прочитайте правила та умови. Я ще раз перевірим умови, щоб уникнути будь-яких несподіваних комісій. Дякую за зауваження, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Сподіваюся, ви знайдете вигідні пропозиції на авіаквитки. Фантастичної подорожі! Урок 12. Я думаю про те, щоб влаштуватися на літню роботу. Анна, я думаю про те, щоб влаштуватися на літню роботу. Будь-які пропозиції. Це чудова ідея, Джон. Варіантів літніх робіт предостатньо. Яка робота вас цікавить? Я відкритий для різних можливостей. Які звичайні літні роботи для студентів? Ви можете розглянути можливість роботи рятувальником, консультантом табору, роздрібним партнером або навіть сервером ресторану. Вони звучать цікаво. Як знайти літні вакансії? Ви можете перевірити онлайн-дошки вакансій, місцеві газети або відвідати підприємства у вашому регіоні, щоб дізнатися про літні вакансії. Чи варто підготувати резюме або супровідний лист при подачі заявки на літню роботу? Це гарна ідея підготувати резюме, навіть якщо воно просте, що підкреслює ваші навички та досвід. Я буду працювати над створенням резюме, щоб продемонструвати свою кваліфікацію. Будь-які поради щодо складання співбесіди. Одягайтеся акуратно, будьте пунктуальними і будьте готові до деяких питань щодо роботи. Також виділіть свої сильні сторони та ентузіазм під час співбесіди. Я обов'язково одягну професійно і покажу свій ентузіазм. Скільки годин я можу розраховувати на роботу на літній роботі? Кількість годин може змінюватися залежно від роботи та роботодавця. Деякі робочі місця можуть пропонувати не повний робочий день, а інші – повний робочий день. Я розгляну свою доступність та переваги, перш ніж прийняти пропозицію про роботу. Чи можна знайти літню роботу, пов'язану з моєю галуззю навчання? Це можливо, особливо якщо ви вивчаєте щось конкретне. Шукайте стажування або посади початкового рівня, які відповідають вашій галузі навчання. Це було б чудово. Отримання відповідного досвіду було б корисним. Чи є якісь сертифікати чи навчання, які я повинен розглянути? Деякі роботи, як от рятувальники або робота з дітьми, можуть вимагати спеціальних сертифікатів або навчання. Попередньо перевірте вимоги до роботи. Я вивчу будь-які необхідні сертифікати та навчання, щоб переконатися, що я відповідаю вимогам роботи. Дякую за пораду, Анна.
Ласкаво просимо, Джон. Удачі вам з літнім пошуком роботи. Я впевнений, що ви знайдете чудову можливість. Урок 13. Чи є у вас досвід управління людьми? Анна, у вас є досвід управління людьми? Так, Джон. Я маю досвід управління командами на попередній роботі. Це вражає. Які ключові навички необхідні для ефективного управління людьми? Спілкування, лідерство, вирішення проблем та здатність мотивувати та підтримувати членів команди мають вирішальне значення. Як ви вирішуєте конфлікти всередині команди? Важливо рано вирішувати конфлікти, слухати обидві сторони та сприяти відкритій та поважній комунікації, щоб знайти рішення. Я буду пам'ятати про це. Як ви мотивуєте членів своєї команди? Визнання їхніх досягнень, надання зворотного зв'язку та підтримки та створення позитивного робочого середовища можуть мотивувати членів команди. Це звучить як чудовий підхід. Ви раніше мали справу з важкими працівниками. Так, поводження з важкими працівниками – це частина управління людьми. Це вимагає терпіння, розуміння та професійного вирішення питань. Як ви гарантуєте, що члени команди працюють над спільними цілями? Постановка чітких цілей, передача очікувань та сприяння спільному середовищу допомагає узгодити членів команди до спільних цілей. А як щодо оцінок ефективності? Як ви їх ефективно проводите? Оцінка ефективності передбачає надання конструктивного зворотного зв'язку, встановлення цілей та обговорення областей вдосконалення та зростання з членами команди. Я бачу. Чи є якісь проблеми, з якими ви стикаєтесь у управлінні людьми? Кожна команда та ситуація унікальні, тому виклики можуть відрізнятися. Деякі загальні проблеми включають підтримку морального духу, боротьбу з конфліктами та управління різними особистостями. Я можу уявити, що це може бути досить складним. Будь-яка порада для тих, хто зацікавлений у кар'єрі в управлінні людьми. Розвивайте свої міжособистісні та комунікативні навички, шукайте можливості керувати проектами та керувати ними, а також вчитися у досвідчених менеджерів. Я буду працювати над розвитком цих навичок. Дякуємо, що поділилися своїми думками та досвідом, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Якщо у вас є ще якісь питання щодо управління людьми, сміливо задавайте. Урок 14. Ви коли-небудь були в Мехіко? Анна, ти коли-небудь була в Мехіко? Так, Джон. Я відвідав Мехіко кілька років тому. Це яскраве і культурно багате місто. Це звучить дивовижно. Які місця потрібно відвідати в Мехіко? Історичний центр, парк Чапултепек, музей Фріди Кало та Чимолко – популярні пам'ятки Мехіко. Я обов'язково відвідаю ці місця. Чи є місцева страва, яку я повинен спробувати? Ви повинні спробувати тако. Вони смачні і є основним продуктом мексиканської кухні. Крім того, не пропустіть спробувати справжню вуличну їжу. Тако звучить спокусливо. Чи є якісь проблеми безпеки, про які я повинен знати? Як і будь-яке велике місто, важливо бути обережним і бути в курсі свого оточення. Уникайте ізольованих ділянок і вживайте необхідних запобіжних заходів. Я буду пам'ятати про це і залишатися пильним. Як працює система громадського транспорту в Мехіко?
Мехіко має розгалужену систему громадського транспорту, включаючи метро та автобуси. Це зручний спосіб пересуватися містом. Це добре знати. Чи є якісь конкретні культурні звичаї чи етикет, про які я повинен знати? Мексиканці, як правило, теплі і доброзичливі люди. Привітати людей рукостисканням або обіймами вічливо. Також спробуйте вивчити кілька основних іспанських фраз. Я буду відпрацьовувати свою іспанську мову та поважати місцеві звичаї. Чи є гарна пора року для відвідування Мехіко? Погода, як правило, м'яка цілий рік, але весна та осінь – приємні сезони для відвідування. Літо може бути спекотним, а вночі зима може бути прохолодною. Тоді я планую свій візит навесні чи восени. Будь-які поради щодо торгів або переговорів цін на місцевих ринках. Торги поширені на місцевих ринках. Почніть з пропозиції нижчої ціни і будьте готові до переговорів, поки не досягнете взаємно узгодженої ціни. Я спробую і перевірим свої навички торгів. Дякую за поради, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Я впевнений, що у вас буде фантастичний час, досліджуючи Мехіко. Якщо у вас є ще питання, сміливо задавайте. Урок 15. Ви дивилися баскетбольний матч минулої ночі. Анна, ти дивилася баскетбольний матч минулої ночі. Це було так інтенсивно. Так, Джон. Я не міг відірвати очі від екрану. Це була така захоплююча гра. Гравці були приголомшливі. Їхні навички та командна робота були повністю відображені. Я був особливо вражений цим неймовірним зануренням у третій чверті. Це змусило весь натовп встати на ноги. О, я точно знаю, про який момент ти говориш. Цей танк був поза цим світом. Це буде відтворено напевно. А як щодо того трьохпоказчика на зумері? Це був удар, що змінив гру, який закріпив перемогу для їхньої команди. Абсолютно. Це був ударний постріл, який залишив усіх в захваті. Натовп вибухнув радою, коли він увійшов. Енергія на арені, мабуть, була неймовірною. Я відчував хвилювання навіть через телевізор. Це було електрично. Болівальники скандували та підбадьорювали протягом усієї гри. Це створило дивовижну атмосферу. Такі моменти змушують мене ще більше любити баскетбол. Пристрасть і інтенсивність не мають собі рівних. Я не міг більше погодитися. Баскетбол має спосіб об'єднати людей і створити незабутні моменти. У вас є улюблений гравець з гри? Важко вибрати лише одну. Кожен гравець демонстрував свої навички по-різному. Всі вони сприяли захоплюючому матчу. Це правда. Це були колективні зусилля, які зробили гру такою незабутньою. Я не можу дочекатися наступної гри. Я вже з нетерпінням чекаю більш захоплюючих п'єс та незабутніх моментів. Я теж, Джон. Давайте переконаємося, що ми цього не пропустимо. Це буде ще один неймовірний поєдинок. Абсолютно. Ми будемо готувати наш попкорн і насолоджуватися кожною секундою гри. Звучить як план. Давайте приготуємося до чергового захоплюючого баскетбольного досвіду. Урок 16. Чи помітили ви, наскільки поганим було забруднення останнім часом? Анна, ти помітила, наскільки поганим було забруднення останнім часом? Так, Джон. Це досить тривожно. Якість повітря, здається, погіршується.
Які, на вашу думку, основні причини забруднення? Такі фактори, як промислові викиди, вихлопні гази транспортних засобів та неправильна утилізація відходів, сприяють забрудненню. Сумно бачити вплив, який він має на наше навколишнє середовище та наше здоров'я. Однозначно. Забруднення може мати згубний вплив як на екосистеми, так і на добробут людини. Чи можемо ми щось зробити як люди, щоб зменшити забруднення? Абсолютно. Ми можемо почати з збереження енергії, використання громадського транспорту та практики належного поводження з відходами. Невеликі зміни в наших щоденних звичках можуть змінити ситуацію. Правильно. Усі зусилля мають значення, коли мова йде про захист навколишнього середовища. Чи існують якісь урядові ініціативи чи політика щодо боротьби із забрудненням? Багато урядів впровадили правила та програми для зменшення забруднення, такі як стандарти викидів та заходи боротьби із забрудненням. Це радує чути. Співпраця між окремими людьми, громадами та урядами має вирішальне значення. Абсолютно. Це вимагає колективних дій для ефективної боротьби із забрудненням. Як ви вважаєте, чи можуть інформаційні кампанії допомогти проінформувати людей про важливість зменшення забруднення? Так, підвищення обізнаності є важливим. Освіта та інформація можуть надихнути людей робити більш екологічно чистий вибір. Важливо поширювати інформацію та заохочувати інших приєднатися до зусиль. Однозначно. Ми всі можемо відігравати певну роль у відстоюванні чистого та здорового навколишнього середовища. Давайте наведемо приклад і зробимо свідомий вибір, щоб зменшити забруднення у власному житті. Це чудове мислення, Джон. Разом ми можемо зробити позитивний вплив на нашу планету. Я мотивований зробити свою частину. Давайте працювати над чистішим та зеленим майбутнім. Я не міг більше погодитися. Наша планета заслуговує на нашу турботу та увагу. Урок 17. Чи є у вас плани на День матері? Анна, у вас є якісь плани на День матері? Так, Джон. Я планую провести день з мамою і показати їй, як я її ціную. Це чудово. Як ви плануєте святкувати? Я думаю вивести її на гарний сніданок і зробити їй продуманий подарунок. Це звучить як чудовий спосіб святкувати. Який подарунок ви думаєте отримати? Я розглядаю можливість отримати їй подарунковий сертифікат на спа-центр. Вона заслуговує на розслаблення та балування. Це чудова ідея. Мами завжди заслуговують додаткової турботи та розслаблення. Абсолютно. Вони так багато роблять для нас, і День матері – ідеальний час, щоб висловити нашу вдячність. Я згоден. Важливо показати свою любов і вдячність до наших матерів. Ти плануєш щось особливе для своєї мами, Джон? Так, я хочу здивувати її сніданком в ліжку та рукописною карткою, що виражає мою любов і подяку. Це сердечний жест. Я впевнений, що вона це оцінить. Я сподіваюся, що так. Я хочу, щоб вона почувалася особливою та коханою в День матері. Це суть дня – змусити наших мам відчувати себе заповітними та цінними. Абсолютно. Ми повинні змусити кожен день відчувати себе Днем матері, але приємно мати присвячений день, щоб шанувати їх. Домовилися?
Це нагадування зробити паузу та поміркувати над неймовірною роллю, яку відіграють наші матері в нашому житті. А для тих, хто може не мати своїх матерів поруч, це можливість згадати і відсвяткувати свою пам'ять. Це гарне почуття, Джон. День матері також може бути часом роздумів і спогадів. Давайте максимально використаємо цей день і висловимо свою любов і вдячність дивовижним матерям у нашому житті. Абсолютно, Джон. З Днем матері всім чудовим мамам там. Урок 18. Ви коли-небудь брали участь у студентській спілці? Анна, ти коли-небудь брала участь у студентській спілці? Так, Джон. Я був членом студентської спілки під час навчання в коледжі. Це цікаво. Які заходи організовує студентська спілка? Студентська спілка організовує різні заходи, такі як соціальні збори, майстер-класи та збір коштів. Це звучить захоплююче. Яка основна мета студентської спілки? Основна мета – представляти та захищати інтереси та права студентів. Як студентська спілка взаємодіє зі студентським колективом? Студентська спілка взаємодіє зі студентами через зустрічі, опитування та відкриті форуми, щоб зібрати відгуки та вирішити проблеми. Таким чином, він служить платформою для почуттів студентських голосів. Абсолютно. Він забезпечує колективний голос для студентів та направляє їхні ідеї та проблеми адміністрації. Це важливо. Як обираються члени студентської спілки? Члени зазвичай обираються шляхом демократичного процесу голосування, коли студенти голосують за своїх бажаних кандидатів. Чи існує певна структура всередині студентської спілки? Так, студентська спілка зазвичай має президента, віце-президента, скарбника та представників різних студентських груп чи кафедр. Які переваги залучення до студентської спілки? Залучення до студентської спілки дозволяє розвивати лідерські навички, зробити позитивний вплив та побудувати міцну мережу. Це звучить як цінний досвід. Чи може будь-який студент приєднатися до студентської спілки? Так, зазвичай будь-який студент може приєднатися до студентської спілки та сприяти її діяльності та ініціативам. Чи є якісь проблеми, з якими стикається студентська спілка? Деякі проблеми можуть включати управління різними думками, збалансування потреб студентів та координацію логістики для заходів. Як студенти можуть підтримати студентську спілку? Студенти можуть підтримати профспілку, беручи участь у її діяльності, ділитися своїми ідеями та волонтерством для різних проєктів. Це здорово. Студентам важливо активно залучати та формувати свій досвід коледжу. Абсолютно. Студентська спілка є платформою для студентів, щоб впливати на позитивні зміни в університетському містечку. Мене надихає долучитися до студентської спілки. Дякую, що поділилися, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Це корисний досвід. Я впевнений, що ви зміните ситуацію. Урок 19. Чи є у вас поради, як заощадити електроенергію? Анна, чи є у вас поради, як заощадити електроенергію? Так, Джон. Є кілька простих кроків, які ми можемо зробити, щоб заощадити енергію. Що перше, що ми можемо зробити, щоб зменшити споживання електроенергії? Ми можемо почати з вимкнення світла та приладів, коли вони не використовуються.
Це простий спосіб заощадити енергію. А як щодо використання природного світла протягом дня? Точно. Відкриття штор і жалюзі для пропускання сонячного світла може допомогти зменшити потребу в штучному освітленні. Чи є якісь енергоефективні прилади, які ми повинні розглянути? Так, вибір енергоефективних приладів з високим рейтингом Energy Star дозволяє значно зменшити споживання електроенергії. Добре знати, що прийняття розумного вибору при покупці техніки може змінити ситуацію. Ще одна порада – відключити електронні пристрої або використовувати смуги живлення з перемикачами, щоб запобігти використанню енергії в режимі очікування. Я буду пам'ятати про це. Потужність у режимі очікування часто може залишатися непоміченою, але все одно споживає енергію. Використання стельових вентиляторів замість кондиціонерів також може допомогти заощадити електроенергію. Це чудова пропозиція, особливо під час м'якої погоди. А як щодо наших систем опалення? Встановлення термостата на кілька градусів нижче взимку і на кілька градусів вище влітку може заощадити енергію. Я відповідно відрегулюю термостат і одягну відповідно, щоб залишатися комфортно. Інший спосіб заощадити електроенергію – прати одяг у холодній воді замість гарячої води, коли це можливо. Це проста зміна, яка може змінити споживання енергії. Також варто розглянути енергоефективні варіанти освітлення, такі як світлодіодні лампочки. Світлодіодні лампочки служать довше і споживають менше енергії, правда? Так, вони більш енергоефективні в порівнянні з традиційними лампами розжарювання. Чи є якісь інші загальні практики, які ми можемо застосувати для економії електроенергії? Так, використання природної вентиляції, належне утеплення наших будинків та регулярне обслуговування приладів можуть сприяти економії енергії. Це чудові пропозиції, Анна. Економія електроенергії приносить користь як навколишньому середовищу, так і нашим гаманцям. Абсолютно, Джон. Економія енергії – безпрограшна ситуація для всіх. Я почну впроваджувати ці поради відразу. Дякую, що поділилися, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Кожен маленький крок має значення. Давайте зробимо свій внесок у економію електроенергії. Урок 20. Ви помітили, як наш університет надзвичайно приємний. Анна, ти помітила, як наш університет надзвичайно приємний? Так, Джон. Я дуже вражений кампусом та його зручностями. Будівлі сучасні та доглянуті. А територія кампусу чудово озеленена. Мені подобається, як є багато зелених насаджень і садів, де можна відпочити. Класи просторі та обладнані за новітніми технологіями. Бібліотека теж фантастична. Він має величезну колекцію книг та ресурсів. Я згоден. Це чудове місце для навчання та досліджень. Персонал університету доброзичливий і завжди готовий допомогти. Це правда. Вони роблять наш університетський досвід ще кращим. Я ціную різні пропоновані студентські послуги, такі як консультування та профорієнтація. Заспокоює знати, що підтримка доступна тоді, коли нам це потрібно. Я також вражений позакласними заходами та клубами на кампусі. Вони дають можливість переслідувати наші пристрасті та зустріти однодумців. Університет також організовує захоплюючі заходи протягом року.
Так, ці події створюють яскраву та захоплюючу атмосферу в кампусі. Університет справді виховує почуття спільноти серед студентів. Абсолютно. Це привітне та інклюзивне середовище. Я вдячний за те, що я був частиною такого гарного університету. Я теж, Джон. Давайте максимально використаємо наш час тут і створимо незабутні спогади. Однозначно, Анна. Наш університетський досвід – це те, що варто плакати.